шпильки, мотанки. Ось, наприклад, оця колокольчик, тут є бубенчик, і вона так гарненько дзвенить. Це дуже добре для малих дітей гратись. Ось, наприклад, лялька-мотанка, як ви бачили, традиційна, має ось такий хрест в основі на голові. Цей хрест означає горизонтальна лінія – це земля, вертикальна лінія – це небо. Тобто це поєднання землі і неба. Ось, кольори теж мають велике значення для ляльки-мотанки. Іжиш. Це вторая. Видно, да? Да. Це второй рисунок за 5 гривень. Гарненько пальчиком. Тепер сідняй ще голова. Вже другий клас пішли? Ділаю одну. Мені в тому ходить. Тут ще так один. В 11:30, 13:10.